Ранковий вибух у Львові. Там невідомі підірвали службове авто працівників карного розшуку. Вибух пролунав близько 7-ї ранку біля Франківського райвідділу міліції. Саме тієї миті, коли старший лейтенант тільки-но рушив від будівлі. Вибух був потужний, його почули жителі довколишніх будинків, однак авто майже не постраждало. 23-річного міліціонера шпиталізували з осколковими пораненнями спини. Його життю, стверджують правоохоронці, ніщо не загрожує. За попередньою інформацією, вибуховий пристрій причепили під автомобілем з боку бензобака. Злочин кваліфікували як замах на життя і здоров'я працівника міліції, однак про можливих організаторів підриву на тепер жодних відомостей. То може бути пов'язано з тими моментами, коли ми вилучали зброю, яка була, за нашими даними, привезена до міста Львова з зони АТО, і відповідно у нас є кримінальні провадження.